Медведчука напередодні допитали слідчі СБУ. Питання стосувалося, зокрема, так званих плівок Медведчука-Суркова. Нагадаю, на записах, які оприлюднили раніше медіа, нібито колишній помічник президента Росії Сурков та нардеп ОПЗЖ Медведчук обговорювали постачання електроенергії до Криму і обмін полоненими на Донбасі. За даними спецслужби, у рамках цього кримінального провадження на допит двічі викликали і нардепа від Європейської солідарності Петра Порошенка, втім він двічі не приходив. Кажуть у прес-службі СБУ, Медведчук і Порошенко ситуацію наразі не коментували.